Обвинувачувана не показувала свого обличчя. Журналістам сказала, що провину не визнає. Ви випростили дитину самі? Я не випростила. А що произошло? Я його уронила. Доведено, на момент злочину жінка знаходила в стані алкогольного сп'яніння. Та жодним чином, як говорять у суді, не намагалась врятувати дитину. Прокурор Миколаївської місцевої прокуратури номер 1 Артем Шинкарюк каже, вимагали для обвинуваченої максимального покарання. Від слідчого експерименту вона відмовилась. В суді вона покази надавала, але фактично свою вину не визнала. В неї була своя позиція, це її право захищати себе таким чином. Протягом 30 днів сторони мають право подати апеляційну скаргу на рішення суду першої інстанції. Якщо сторона захисту скористається таким правом, прокуратура буде настаивати на своїй позиції. Жінку визнали винною в скоєнні кримінального злочину та позбавили волі на 10 років. В її діях наявний склад кримінального правопорушення передбачено частиною 2 статті 15. Пунктом 2 частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України, а саме закінчення замах на умисне вбивство, тобто умисне протиправне заподіяння смерті малолітній дитині, у зв'язку з чим підлягає покаранню за вчинення вказаного кримінального правопорушення. Термін відбування покарання починається з моменту затримання обвинуваченої, тобто з 26 березня 2018 року. За ґратами жінка проведе 9 років, в разі якщо рішення суду не будуть оскаржувати. Вам зрозуміла сутність вироку, Шинкару? Порядок апеляційного оскарження вам зрозуміли? На цьому судове засідання оголошується закритим. Зараз дитина, яка була врятована співробітником патрульної поліції та матросом рятувальної станції, знаходиться під опікою в родичів. На судове засідання прийшла жінка, яка виховує врятованого Павла – Наталя Обрубова. Показує фотографії хлопчика, каже, виховує його як свою дитину. Рішенням суду задоволена. Я вважаю, що рішення суду справедливе. Гадаю, це краще для Паші, скоріш за все, адже вона так погрожувала, рано чи пізно вона б зробила це, і невідомо, чим би це все закінчилось. Просто йому пощастило, що він вижив. Про засуджену матір каже, вона випивала, не працювала, дитиною не займалась. В стані алкогольного сп'яніння поводила себе агресивно. Зараз хлопчику рік і 10 місяців. Він вчить нові слова, Наталю називає мамою. Катерина Балєєва, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.